фольклорний колектив «Огадар» Центру національного виховання учнівської молоді, керівник Кустова Анастасія. Пішли діти в поле квіточки збирати, мак-мак з віночками, волошки з сокирочками, ромен, зілля, буркун, зілля, медок, зілля і чебрець. Квіточки збирали, квіточки збирали, мак-мак з віночками, волошки з сокирочками, ромен, зілля, буркун, зілля, медок, зілля і чебрець. Віночки звивали, на голівку клали, мак-мак з віночками, волошки з сокирочками, ромен, зілля, буркун, зілля, медок, зілля і чебрець. Як сплили віночки, завели таночки, мак-мак з віночками, волошки з сокирочками, ромен, зілля, буркун, зілля, медок, зілля і чебрець. Воточка полювала, де мила ночувала, на тім бережку, на жовтім піску. Сама вудка ходить, своїх діток водить, по воді, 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 через море перейди, через море, через ліс, нужно тобі місце здесь. А вже весна йде. Маки-маки-маки-вочки, золоті є головочки, прекрасні є конянушки, встаньмо всі в ряд, встаньмо всі в ряд. Вже оруть на мак, вже оруть на мак. Маки-маки-маки-вочки, золоті є головочки, прекрасні є конянушки, встаньмо всі в ряд, встаньмо всі в ряд. Волочать на мак, волочать на мак. Маки, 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 вочки, золоті є головочки, прекрасні є панянучки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд. А вже сіють мак, а вже сіють мак. Маки, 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 вочки, золоті є головочки, прекрасні є панянучки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд. Достигає мак, достигає мак. Маки, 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 вочки, золоті є головочки, прекрасні є панянучки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд. Вже збирають мак, вже збирають мак. Маки, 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 вочки, золоті є головочки, прекрасні є панянучки, станьмо всі в ряд, станьмо всі в ряд. А давайте в горобчика грати. Давайте. А хто ж буде горобчиком? Я. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як нам копають? Ой, бо так копають на мак. Ой, бо так копають на мак. Ти горобчику, шпачку, шпачку, чи бував вже ти в нашім садку, чи
процвітає мак. Ой, бо так процвітає мак. Ти горобче, кошпачко, шпачко, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак витрясають. Ой, бо так витрясають мак. Ой, бо так витрясають мак. Це трави, це морави, це чого ж бо ти не зелена, я чого ж бо ти не зелена. Чи тебе гусята спасли, чи коники видоптали, чи коники видоптали. Ні мене гусята спасли, ні коники видоптали, ні коники видоптали. Доброго дня! Вас вітає зразковий дитячий фольклорний гурт «Берегиня» Хмельницької дитячої школи мистецтв. Керівник Ульяна Сідлецька, концертмейстер Олег Пірух. Жай, воронки, прилетіть, весну красну принесіть. Коло нашого колодязя золота ключка. Хто не вийде на вулицю, нападе малючка. Дівчата, а давайте за вирюку пограємо. Давайте! Попало покотила, по дорозі волочила, сонце, місяці, сіки, на зірочок вийдеш ти. Ходить баба за вірюка, бережіть носи і вуха. Зловив! Ходить баба за вірюка, бережіть носи і вуха. Зловив! При долині мах, при широкий мах, корінь частий, голов частий, молодіє, молодиці, не ходіте по вулиці, стайте ви в ряд, тут буде мах, тут буде мах. Дай Боже здоров'ячка! І вам, дай Боже! А чи скопали рамах? Скопали! А чи заскородили рамах? Заскородили! А чи посіяли мах? А чи цвіте мак? Цвіте. А чи жали мак? Жав. А чи витрясли мак? Витрясли. Скакали дикі кузи через лозові вуси. Добро товтнули, добро жотовкали. Що кістка не скакала, то книжки не злапала. А кістка скріп-скріп-скріп, а кішка тріс-тріп. Скакали дикі кози через лозові вуси, ворота в долину, то в рожото в калину. Щоб кіска не скакала, то книжки не зламала, а кіска скіп-скіп-скіп, а ніжка тріс-тріс-тріс-тріс. Весна красна, істрих вода капне, істрих вода капне, істрих вода капне. Мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Та поїхав. Очистоє поле, очистоє поле, очистоє поле. За ним дівчина. Вернися, соколе, вернися, соколе. Не вернуся. Гордуєш темною, гордуєш темною, гордуєш темною. Візьмо шлюб з собою. Бо твоя коса мене під фатою. Дівки, а чого це ви нас не покликали? Ось це сина танка вина. А Наталка Балка по городі скаче, нічого не бачить. А Марина чорна-чорна та зробила собі жорна. Як почала крупи дерти, можна було сміху вмерти. А
видівки не гордіть, ногаївки вигодіть. Було би лише гордіти, було дома сидіти. Під білою березою, там частенько метену, там частенько метену. Там частенько метену, барвіночко стелену, барвіночко стелену. Там Василько талоє, все бендочки продає, все бендочки продає. Аганосі дарує, Аганосі дарує. Ти, Ганося, молода, в тебе коса золота, в тебе коса золота. Олечень коров'яне, а серденько кохане, а серденько кохане. Де Василько коня пас, там травиця попояс, там травиця попояс. Де Ганося стояла, там травиця зів'яла, там травиця зів'яла. Є травиця, є вода, є Ганося молода, є Ганося.